Проблеми, з якими зіштовхнулися родини загиблих військових, питання встановлення меморіальних стел та інше наболіле, матері загиблих військових змогли обговорити з представником Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Закарпатській області Андрієм Крючковим. Приїхали на запрошення громадянського суспільства поспілкуватися, які питання їх турбують, бо я кожного разу наголошую, що ми співпрацюємо саме лише з представниками громадянського суспільства, які саме дають нам можливість підвищити інституційну спроможність нашої інституції. Тобі ж повідомляють нам про порушення прав людини, виявлені в тій чи іншій територіальній громаді, чи в інституційному закладі, чи порушення прав органами державної влади, органами місцевого самоврядування. Найбільше турбує матерів питання встановлення меморіальних стел, аби гідно увіковічнити пам'ять їх дітей. Ми були на прийомі в нашого мера, він нам особисто обіцяв, він сказав, що місце буде виділено, ми ще запропонували, хто зі мною був, не пам'ятаю, де зараз вони поставили ту стіну пам'яті чорну маленьку, отам тоді йшла мова про це, що це буде по обидві сторони. На цій вулиці, там так, пішохідної зони, там місця вистачає, багато місця там є, і вони би ніхто нікого не закривав, це одне. Друге, що все-таки не тільки це було встановлено минулого року, пройшов рік, не тільки наші хлопці там, не тільки наші діти, загинуло вже, на жаль, більше. І, звичайно, ці батьки відчувають себе, ну ким вони себе відчувають? Ми себе почуваємо, я особисто, от я ходжу там квіточку якусь поставити, так, але ж другі також загинули. Це також треба потрібно враховувати. Просять, аби біля меморіалу дбали і про відповідний благоустрій. Встановити стели в центрі міста. Но стели ті ми, звичайно, встановили, і ми дуже вдячні. Но прибирати коло тих стел ідуть мами. Комунальна служба прибере кругом, але там їм не можна, знаєте, бо не дай Боже, там щось станеться біля тої стели. Нам не важко. Стели стоять, і мами мають йти там ще, котра мама може. А є такі, що вони вже не можуть там стояти. Ми маємо йти скубати траву, вибирати, я розумію, свічку забрати, діти викинути таке. Но вибирати траву. Звернулися із питанням оздоровлення. Я питала омбудсмена, у мене чоловік хворий, має другу групу інвалідності. Я зверталася в ЦНАП по поводу цих путівок. На лікування, не на відпочинок, на лікування. Розумієте? І мені сказали, що як нам, батькам загиблих героїв, мають давати путівку у не в лікувальний заклад, а має дати військомат. А так як наш син був прикордонник, а не він був в ЗСУ, то не воєнкомат, то, напевно, військовий цей прикордонний загін чи як. Ну, я зверталася, ну, як я, чесно вам сказати, я відповідь не отримала. Під час зустрічей, повідомляє Андрій Крючков, вдалося визначити основні проблеми, що найбільше турбують родини загиблих воїнів та сім'ї тих, хто зник безвісти. Саме перше – це повернення своїх рідних додому. Турбують питання, вже я скажу, що десь напрацювався вже механізм і менше виникає, що отримання вчасно відповідних документів з метою оформлення подальших необхідних соціальних виплат від держави з метою того, щоб можна було отримати належним чином саме сім'ю, родину нашого захисника, який перебуває в полоні або знаходиться в статусі безвісті зниклого. Такі зустрічі Уповноважений з прав людини проводить на систематичній основі, аби знати про проблеми родин та сприяти їх вирішенню. Ми можемо вжити заходів щодо спонукання відповідно органів державної влади, представників місцевого самоврядування до поновлення порушених прав людини. Це координаційний штаб, і саме до координаційного штабу входять всі представники центральних органів виконавчої влади,
входять представники Головного управління розвідки, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії, ну, всіх представників сектору національної безпеки і оборони, і в тому числі представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини також входить в координаційний штаб. І саме спільно з координаційним штабом ми проводимо такі зустрічі. Уповноважений з прав людини здійснює моніторингові візити у громади краю, аби кожен громадянин мав можливість звернутися та отримати допомогу у поновленні або відстоюванні своїх прав.